хто щойно включив телевізор, молодець, хто і не перемикав, ще більше молодці. І зараз ви отримаєте за це нагороду. Буде дуже гаряче, адже у нас спікер Олег Ляшко. Вітаємо вас. Вітаю. Добрий вечір, Олег Валерійович. Ви щойно бачили сюжет про те, як країна поволі, чи то сама, чи то з дозволу влади виходить з карантину, але от знову ж таки, щораз влада ставить нові дедлайни, і ми не можемо зрозуміти, так будуть виходити з карантину після 22 числа, чи не будуть, що буде з 11 числа, чи дозволять працювати хоча б частині бізнесу. Як ви вважаєте, от коли ми вийдемо з карантину, нам не стане ще гірше, ніж під час карантину? Це треба до баби Ванги. Вона скаже, буде гірше чи не буде. Але очевидно, що те, що робиться, це неправильно робиться. От де логіка? Пам'ятаєте, було по 20, по 30 людей встановлювали там захворюваність. Запровадили найжорсткіший карантин. Добили економіку, залишили людей без грошей, без нічого. Сьогодні по 500 людей на добу встановлюють хворих і кажуть, це нормально, треба знімати карантин. А який, як каже, в чому ж логіка? По 20 хворих. Все убити і все закрити, по 500 хворих на добу, нічого, все нормально відкриваємо. Мені здається, тут якась афера. Воно, ви знаєте, все тайне колись стане явним, і в тому числі, звідки взявся цей чортовий коронавірус, чи це природнє походження, чи це десь у уханських лабораторіях, чи в яких-небудь інших. І для чого все це було, і хто від цього виграв. Тому що ми ж бачимо, що світ зовсім змінився. Економіка зовсім інша. Ми не просто там в рецесії, да? Це депресія більша, ніж в 30-х роках в Америці. А поки гладкий схудне, худий здохне. Американці, європейці, вони там можуть це підтримати. Хто наших підтримає? Чому для одних карантин, а для велюрових чортів ніяких карантинів немає? Все працює. Живуть нормально, жирують і так далі. Тому народ просто вже проявляє протест. Це протест проти подвійних стандартів. Коли позакривали, все на світі позакривали, для себе все відкритим оставили. Да, і при цьому ситуація з безробітними погіршується. Та одні... де погіршується? Жопа повна, яке погіршується. Олег Валерійович, будь ласка. Що? В нас, за нами стежить Національна рада з питань телебачення, тому стеже, треба... Хай ви знаєте, стеже. Ви політик, ви можете говорити все, що завгодно, а в нас є ефір і є певні цензуровані речі, тому, будь ласка, стримуйте себе. Хвилину, ну хай Пасибі. Національна рада прочитає. Я хочу поставити вам запитання. Раневську. Олег Валерійович, дозвольте вам поставити запитання, а ви вже будете відповідати, як вам заманеться. А зараз справді посилюється, погіршується ситуація з безробітними. Офіційно 450 тисяч, за даними служби зайнятості. Окремі групи кажуть, які досліджують цю історію, кажуть, що понад 3 мільйона. Як ви думаєте, влада все-таки зробила необхідні речі для того, щоб мінімізувати ганебні економічні наслідки для них? Якби зробила, то не було б стільки безробітних. А робить щось для того, щоб зменшити цю історію? Я вважаю, що недостатньо роблять. Треба віддати належне там уряду, що вони вживають якісь заходів, але зовсім-зовсім недостатньо. Ну, у нас поки економіка спить, чи, так би мовити, перебуває в комі, у нас не сплять реформатори і один... Хто такі? Саакашвілі можуть призначити головою Національної ради реформ. Так він сам про себе заявив в інтерв'ю в одному з видань. Навіщо це Україні? Які це може мати для нас наслідки? І чия він креатура? Я не бачу тут нічого поганого. Я навпаки вважаю, що... В нього величезний досвід. 10 років президент. Ви ж не були президентом? Ні. І я поки не був. А він був 10 років президентом. І тому людина приходить, в нього 10 років президентського досвіду. Він має зв'язки, він має стосунки, він має врешті якийсь досвід, знання. А ми кажемо, да ні, ви знаєте, нам не треба, бо він слишком шумний. І не дасть у нашому болоті, щоб все було спокійно. Щоб жаби й далі квакали, щоб нічого не робилося. І щоб все це корупція далі продовжувалась. Бояться просто його. Я не бачу нічого страшного. В чому сила лідера? Да? Збирати сильніших людей навколо себе. От я, наприклад, біля мене сильні люди. Лінько у вас був сильний пацан. Лозовий, там, Маковецька і багато-багато інших. Я не боюся. Чим сильніші навколо мене люди, тим сильніше я. Тому я не бачу жодної проблеми, коли Саакашвілі зробить користь для країни. Сьогодні ми живемо в такий складний час, що треба дивитися не на форму носа, не на те, подобається чи не подобається, а що ти можеш зробити для країни і для українців, щоб менше безробітних було. Щоб в людей якась перспектива була. Якщо хтось із нас, ви, я, можемо щось зробити, ми повинні це взяти і зробити. Ми живемо в одній країні, в нас іншої немає.
А що зробив Саакашвілі в Одеській області, щоб можна було казати, що ну він справді може щось для України? Він, коли прийде, ви в нього і спитайте, що він там зробив. Я не адвокат у нього. Я просто вважаю, що будь-яка людина, яка має досвід і знання, і може бути для країни корисною, треба брати і використовувати. Добре, а я повертаюсь до того, чи Кабмін робить все для того, щоб українці і підприємці, і не тільки відчули мінімально наслідки цього карантину. Ви сказали про те, що не роблять, а що я треба сказав, зробити? Недостатньо, зовсім недостатньо. Недостатньо, а що треба зробити ще? Дивіться, по-перше, не тільки Кабмін повинен робити. Наш парламентсько-президентська республіка, парламент має робити, Кабмін, президент, всі мають робити. Тому що вони всі хотіли влади, рік тому отримали цю владу. Вона їм дурним на голову впала, а тепер вони не знають, що з ними робити. І владувались до того, що економіка в стані дефолту і мільйони людей. Ви кажете, 3 мільйони. 3 мільйони – це в кращому випадку. Я бачив прогнози таємні, під грифом таємно, які бояться навіть оприлюднити. 5-7 мільйонів до кінця року буде безробітних. І значна частина людей, які сьогодні безробітні, вони ж не стають на біржу праці. Наприклад, ті ж селяни, да? Не можуть ні городину ніде продати. Ті у велюрах по 500 доларів за чашку чаю платять. Фермер не може за 8 гривень кіло огірків продати і викидає. Хоча потратив бабки і на електрику, і на воду, і на теплицю, і на все на світі. А чому не може? Тому що в нас імпорт в Україну тих же овочів є, що створює конкурентність для наших фермерів. Чи тому що їм просто не дають торгувати зараз, принаймні, поки карантин. У нас ж крім карантину є ще сильний індекс імпорту тих же товарів, які в Україні виготовляються. Індекс імпорту, сильно сказано, я це запам'ятаю. Індекс імпорту. Де ви це взяли? Сама придумала. Молодець, креативна. Да, в нас дуже багато імпорту. І цей імпорт – це дуже шкідливо для нашої економіки. Тому що ми унікальна країна і унікальна економіка, які знищують власне виробництво. В наші фермерів нехай краще викинуть огірки в Херсоні на асфальт, зате у наших магазинах буде продаватися албанські огірки. Ну, або турецькі з Албанії помідори привезли, а з Херсона, з Миколаєва, із Броварської теплиці нікому ці огірки не треба. О. Тому індекс імпорту в нас, як ви кажете, зашкалює. О. І хто від цього програє? Програє в першу чергу робоча людина. От недавно 1 травня відзначали. День праці. Яка праця? Яка праця? Де праця? Мільйони людей. Це не день праці, а день із сльозами на очах. Тому що праці немає, роботи немає і правда за 3 копійки, як ото у відомому тому анекдоті. Тому, на превеликий жаль, чим більше імпорта, тим менше українців мають роботу. Тому ми проти цього. Я дивлюсь заяву міністра економіки оцей новий. Я не пам'ятаю їхніх прізвищ. Петрашко. Вони так часто міняються, що навіть запам'ятовувати не треба. Сьогодні один, завтра інший. Міністр економіки зробив заяву, що система ProZorro дуже погана, тому що під час державних закупівель не враховує локалізацію, тобто виготовлення продукції в Україні. Дійшло, як жирафам на треті сутки, я про це 3 роки кажу, що треба прийняти наш закон «Купуй українське, плати українцям», щоб враховували під час тендерних закупівель, де виготовлена продукція, щоб продукція мала пріоритет, яка виготовлена в Україні. І тоді не треба людям без роботи сидіти, не треба по Польщах їздити, не треба ще кудись їздити, тому що вони мають можливість продати свою продукцію в Україні. Всі називали мене корупціонером, ретроградом, чортом лисим, ще кимось називали, тому що я, бачите, лобіюю інтереси національного виробника. А чиї інтереси я маю лобіювати? Японського, китайського, американського, корейського, єврейського? Кого я маю лобіювати? Звісно, українського робітника я маю лобіювати інтереси. Тому що це означає, що люди отримають тут зарплату, тут будуть сплачені податки, будуть гроші на лікарів, на медицину, на освіту і на все інше. А вони все це лобіювали імпорт, завалили країну, перетворили в свалку для імпортного хлама. А і сьогодні ми за кредитами ходимо, просимо, дайте кредити. У нас натомість може відбутися великий експорт людської сили, лікарів, адже внаслідок медичної реформи у нас 50 тисяч лікарів можуть залишитися без роботи. І очевидно, що їм тут робити. Якась кількість залишиться, змінивши професію, якась кількість лікарів буде виїздити за кордон, аби знаходити собі там працю. Ми вже бачили з вами, як 300% обіцяних надбавок лікарям, які борються зараз з коронавірусом, не змогли виплатити. Міністерство охорони здоров'я пиняє на місцеву владу. Ніхто нічого не знає, президент грозиться, що
натомість, ну, в будь-якому випадку всі мають бути покарані. Медреформу зараз, замість зовсім припинити, сказали, ми її трошки переробимо. Як ви бачите розвиток цієї ситуації далі, медичної реформи в Україні? Це ж не медреформа. Що це за медреформа? Коли нам кажуть, у нас пандемія, коронавірус, у нас там ще щось, да? І замість того, щоб навпаки мобілізувати всі сили, щоб лікарів захистити, щоб навпаки викликати їх з резервів, вернути назад, щоб не було дефіциту лікарів, дати їм зарплату. Вони з 1 квітня, так званий другий етап медреформи, і 50 тисяч людей залишаються без роботи. Це не медреформа, це геноцид. Геноцид – це розпродаж країни і розпродаж людей. Супрун починала цю дурню, ця влада її продовжує. Потім, коли побачили, що довбанули з головою стінку, тепер кажуть, ні-ні, ви знаєте, нам треба подумати, тому що тисячу лікарень закривається. Що там думати? Треба зробити усе, щоб ці тисячу лікарень не закрилися. Тому що коли закривають у нас в Україні, оці говорять коронавірус, коронавірус. Коронавірус, звісно, це ще та хріновина, да? Але крім коронавіруса, у нас епідемія гепатиту, СНІДу, туберкульозу, перше місце в світі по серцево-судинних захворюваннях, по смертності від серцево-судинних захворювань. І в нас все це закривається. Бо кажуть, що нема грошей, бо реформа передбачає, що має бути один роддом на Чернігівську область і один протитуберкульозний диспансер на всю Україну. А все інше закрите, і хворих дітей туберкульозом у загальні школи, щоб сиділи разом із здоровими дітьми і один одного заражали. Ну і психіатричні лікарні закриють. Да, і близько 20 тисяч пацієнтів, які потребують цієї допомоги, психіатричні лікарні, коли всі, хто має бути в психіатричній лікарні, сьогодні при владі? Нащо тоді ті психіатричні лікарні? Її давно вже закрили. Я взагалі вважав, що треба перед виборами. Я ж реєстрував до законопроект. Кожен, хто йде на вибори, обстеження нарколога, психіатра. І щоб знали, хто чим коловся, хто що нюхав, який стан здоров'я. Тому що ви подивіться, дурки закривають по Україні, в нас головна дурка он, на Печерських пагорбах. Куди не глянь, одна дурка. Зачекайте, я трошки відійду від теми. А в минулому скликанні, є у вас інформація, були народні депутати, які любили побалуватися наркотиками? Наркотою? Угу. Ну, не знаю, я з ними не балувався. Ні, ясно, що ви не балувалися, але ж всі знають, якщо там хтось... Та ні, ну, зважаючи на те, що вони приймали, там багато було таких, да. Тому що при тверезій пам'яті таке ж не приймеш. А зараз, подивіться, що їх там менше. Тому треба встановити законодавчі обмеження. Хочеш бути депутатом? Піди, здай аналіз. Коловся чи не коловся? Курив чи не курив? А воно ж усе в крові залишається. Я можу який заводно здати аналіз. Я в житті ніколи нічого не пробував. Крім сигарет, ну вже 15 років не курю. А вони, половина з них не підуть на ті аналізи. Або підуть дуркувати у Євролаб туди чи ще кудись. І поздають аналізи, а в реальності нічого не здають. Тому що люди неадекватні. Ну може адекватна людина відкрити блатний ресторан, коли мільйони людей не знають, як їм жити. Чого ти відкриваєш блатний ресторан? А потім ще й розказує, якщо я винуватий, я заплачу штраф. А чого ж ти досі не заплатив? Вони звітують, поліція, що поскладали тисячі-тисячі адмінпротоколів, стягнули з людей за те, що голий пацан на гідропарку хотів позайматися спортом, йому 17 тисяч гривень штрафу. А Коля Котлета відкрив блатний ресторан, і де той штраф? Чого він досі не заплатив його той штраф? Тобто подвійні стандарти. Слуги народу виявилися слугами своєї жадібності і своєї кишені. Олег Валерійович, ще питання відносно того, як Рада працюватиме на позачерговому засіданні. Ймовірно, так краще будуть... не питайте, хай би вони не працювали. Чим менше вони працюють, тим краще для українців. Ну, я думаю, все-таки ви хочете дати відповідь на це запитання. Антиколомойський закон буде на порядку денному у вівторок. І його, вочевидь, ухвалять, зважаючи на те, наскільки монопартійна більшість мобілізується, коли потрібно ухвалювати певні закони. Мотивація, як нам кажуть, це черговий транш Міжнародного валютного фонду. Як ви ставитесь до цього закону? Це справді убезпечення банківської системи для того, щоб попередні власники його не забрали? Чи це щось інше? Дивіться, я цей закон не читав і читати не хочу. Воно, чим більше приймають тих законів, тим менше від них толку. Я знаю без будь-якого закону, що якщо вкрадені гроші, їх треба вернути. І все. І влада повинна зробити все, щоб вернути вкрадені із банків гроші.
Хай вони що хочуть і роблять, приймають закони, не приймають. Понятно, що ці закони повинні відповідати Конституції. Але я точно знаю, що як мінімум з першої десятки банків украли 20 мільярдів доларів. Ні копійки не вернули. Вкрали в українців ці гроші. У вкладників і не лише цих банків, а в кожного з нас. Тому що потім на порятунок цих банків з бюджету взяли гроші. Ми заплатили податки, і ці податки замість того, щоб піти на підвищення зарплат лікарям, їх віддали, щоб порятувати банки. Тобто всіх обікрали і ні копійки до бюджету не вернули. І коли нам розказують, що цей закон треба прийняти, щоб отримати кредит МВФ, я знаю, що це треба зробити для того, щоб вернути вкрадені гроші. Тому що кредит МВФ сьогодні отримали, завтра ніхто не згадає, де він був і чи він був. Що, їх мало получали? А скільки ще будуть получати? Без зміни економічної політики ми приречені весь час отримувати кредити Міжнародного валютного фонду. Тому що коли немає підтримки національного виробництва, коли людина праці не в пріоритеті, коли день праці раз на рік святкують, замість того, щоб кожен день людям дати роботу і зарплату, то ми без кредитів МВФ не проживемо, як наркоман без дози. І все. А тому влада повинна зробити все, щоб вернути ці гроші, вкрадені з банків. Вони це зробили? Ні, не зробили. Чому? Тому що або вони в долі, або вони в темі, або вони імпотенти, не здатні вернути вкрадені гроші. От про українську економіку. В Україні діє система ProZorro, це платформа, на якій державні установи оголошують тендери на закупівлю усього, від віника до ремонту приміщення. І українські виробники, пропонуючи свої послуги, беруть участь у тендері, і потім певні виробники отримують замовлення і таким чином заробляють. Так, це українські, власне, компанії. Так от, Максим Нефьодов, звільнений вже, презентував книгу про цю платформу ProZorro. Її продають по 195 гривень. Міністр економіки назвав цю платформу ProZorro недієвою і такою, яка шкодить українським компаніям, українським виробникам. А ви якої думки? Та ми ж вже говорили про це. Я ж вам сказав, що це... Хай Нефьодов ту книгу, яку він написав, повісить на гвіздок у відомому для нього місці. Ми нашим глядачам хочемо трошки детальніше розповісти. Дивіться, так, нашим глядачам ми скажемо так, що сьогодні вся система влади працює проти національних виробників. Вся влада робить все для того, щоб вигнати українців за кордон. І все. І не тільки ця влада, і попередня, всі 30 років. Тому що з самого початку від незалежності обрали неправильний шлях і неправильну політику. Вирішили, що імпорт – це найкраще, яскрава обгортка – це найкраще, і мільярди доларів, які ми платимо за імпорт – це нормально. А потім ходимо, позичаємо. Тому без зміни цієї системи нічого в цій країні неможливо буде зробити. Ми ніколи не подолаємо бідність, ми ніколи не відновимо економіку, ми ніколи не зробимо нормальну країну. Все, які прізвища там не були. Тому що міняють одних прем'єрів, других, третіх. Тих прем'єрів стільки поміняли, що ви не пам'ятаєте їхні всі прізвища. Я не пам'ятаю. З моєю феноменальною пам'яттю, спитайте мене, я так довго буду згадувати, хто з них ким був. Згадаю, звісно, але треба потратити час. Чому? Тому що не від прем'єрів, не від прізвищ залежить, а від політики, яку вони проводять. Сьогодні політика антиукраїнська. Коли купують російську електрику, коли купують імпортне вугілля, коли купують імпортну цибулю чи картоплю, залишаючи українських селян, українських шахтарів, українських енергетиків, українських виробників без роботи. Потім питають, чого в нас недовиконання бюджету 45 мільярдів, чого люди за комуналку не платять, чого люди не можуть на карантині сидіти, а за який рахунок їм сидіти, за який рахунок їм платити за комуналку. Ви навіть подивіться сьогодні популістичне рішення уряду. Нафтогаз перераховує зароблені 40 мільярдів дивідендів до бюджету. Вони кажуть, ми потратимо на ремонт доріг. У нас більше 60 мільярдів гривень борг по комуналці. У нас скоро ЖКХ впаде і все. Люди в комунальному секторі не отримуватимуть зарплату. За електроенергію не платять. Ви користуєте світлом, ви платите за світло. За воду платите? Я за комірне своє, так. Ви платите? Є у вас чим платити? Ну, вам повезло, а багатьом нема чим платити. Що робив уряд? А ви платите? Так, звісно, плачу. Ну, вам теж повезло. Безумовно, не тільки повезло, везе тільки дуракам. А я ще й пахаю для того, щоб в мене було чим платити за комуналку. А ті люди, які втратили роботу?
А ті люди, які втратили зарплату, як їм заплатить? Чому уряд не вирішує цієї проблеми? А вони повинні дати гроші, субсидії, щоб заплатити за комуналку і за електрику. Тому що, ну чому ми вважаємо, що світло спожили, воду спожили, тепло спожили і не платимо за нього? А чому ті люди, які нам дали світло, тепло, воду, чому вони без зарплати повинні сидіти? Олег Валерійович, а є такий варіант не давати кожному субсидію, а, наприклад, держава виходить на постачальника електроенергії і каже, так, скільки у вас борг від українців? Ну, називає електровиробник, називає певну цифру постачальник, і держава напряму розраховується, як за українців, за своїх громадян, за неправильно, заборжників. Неправильно. Не може бути такого. Та це чиста корупційна схема. Чому? То я придумала тільки що схему. Дивіться. Ви втратили роботу і зарплату, і тому ви не можете заплатити за комуналку. Значить, за вас держава повинна дати вам субсидію. А ви маєте і гроші, і все, і рахунок у банку, але не платите за комуналку, тому що ви не хочете. Чому бідні повинні платити за багатих? Я знаю випадки, коли дуже-дуже багаті люди, які мають двохповерхові квартири, сотні квадратних метрів квартира, по 3 роки не платять за комуналку. Чому за того держиморду держава повинна платити гроші? Держава повинна дати субсидію тому, в кого немає доходу. Хто втратив роботу, хто втратив зарплату, у кого троє дітей, яких немає чим годувати. Держава повинна дати субсидію, заплатити за комуналку, за світло, ліки придбати і продуктові набори дати цим людям, щоб ці люди не померли з голоду. Я про це 1.5 місяці говорив, що треба заборонити вивіз з України зерна. І в продовольчий резерв закуповувати зерно, щоб стабілізувати ціни. Тому що врожай буде менший, хлібобулочні вироби будуть дорожчі. Сьогодні бачу заяву секретаря РНБО, який каже, да, звертається до уряду, що треба забезпечити продовольчі резерви. Я 1.5 місяці про це кажу. Ви подивіться, скільки зерна вивезли. Вдвічі зріс вивіз зерна з України. А ми потім будемо як маски. Спочатку в січні-лютому за 3 копійки з України повивозили всі маски, потім ми посилаємо туди мрію і військові літаки, щоб втридорога вернути, купити маски. От те саме з зерном буде. Сьогодні за 3 копійки з України вивозять зерно, потім ми будемо в 3 рази дорожче платити за імпортні булочки і макарони, які будуть з нашого зерна перероблено завозити сюди в Україну. Тобто сьогодні дозволяють мародерам наживатися на зерні. А я попереджаю владу, що врожай буде менший, тому що погода була несприятлива, і значить ціни будуть рости на хлібобулочні вироби. А хто постраждає від цього в першу чергу? Малозабезпечені люди. Що зробити, щоб не росли ціни? Зараз закупити в резерв зерно, щоб не було дефіциту зерна, щоб врожаєм минулого року покрити дефіцит врожаю нинішнього року. І захистити найбільш нужденних людей, для яких кожна копійка – це важливо. Чому вони цього не роблять? Тому що наживаються мародери або нема… Во! Вітер в голові гуляє і навіть туман туди не приходить. Пауза. Кабінет міністрів досі ще працює в умовах неухваленої програми. Вона потрібна взагалі, як ви вважаєте? Вони презентували її на 10 сторінках. Що краще, 10 сторінок якоїсь програми, чи в даному випадку немає сенсу її ухвалювати? Хто читав ті програми Кабінету міністрів? Хто читав, от був уряд Гончарука? Яка їхня програма? Ми побачили їхню програму. 40% ВВП зростання за 5 років. 40% зростання, мільйони робочих місць. Треба таке не бінокль знайти, щоб попробувати знайти хоч одне робоче місце, яке вони створили. Але без будь-якого бінокля ми бачимо мільйони знищених робочих місць, які вони не створювали. Не треба ніякої програми уряду, тому що програма уряду використовується виключно для того, щоб отримати імунітет на 1 рік від відставки. Найкраща програма уряду – це їхні дії сьогодні. Кожний день, кожну годину, кожну хвилину. По забезпеченню, по соціальному захисту людей, які втратили роботу, по підтримці малого середнього бізнесу, по відновленню економіки. Оце є їхня програма. А то, що вони пишуть, це нікому не цікаво. Життя пише програми. І кожен сьогодні на власній кишені бачить оцю програму дій нинішньої влади. Коли в людей немає грошей, немає роботи, немає чим заплатити комуналку, за ліки, за кусок хліба, які ще програми треба? Коли кожен на своїй кишені бачить ту програму. Тимчасова слідча комісія з'ясувала, що вибухи в Балаклії були не диверсією, а
були банальним мав місце банальний підпал, аби приховати нестачу, тобто навмисне зроблений підпал, аби сховати те, чого не вистачає. А Служба безпеки України досі розслідує цю справу як диверсію, тобто шукає російський слід. Пам'ятаєте, російські дрони, от зараз ми бачимо ці кадри страшні. То що це було? Диверсія? Це був дійсно якийсь спроба сусідньої держави нанести нам такий урон в плані бойових запасів? Чи це наші же своїми ж руками підпалили, щоб дійсно приховати нестачу? Мені важко щось з цього приводу сказати, тому що я не бачив матеріалів цієї комісії. Mm-hmm. Більше того, я бачу неоднозначні заяви, що стосуються висновки цієї комісії. Про те, що Росія спить і бачить, щоб нанести збитки національній безпеці, обороні України, це й до бабки ходити не треба. Це ж очевидно. І такий урон, який нанесла нам Росія, куди вже більший. Вони захопили частину нашої території. Вони щодня вбивають наших людей. І коли в центрі Києва підривають російські диверсанти, автомобілі, знищуючи ворогів Росії, то спецслужби мають дуже-дуже активно працювати. Треба не розслаблятися і не забувати, що крім коронавірусу в Україні є російська агресія і війна, яку ми кожен день відбиваємо. І тому зрозуміло, що спецслужби мають бути на чеку. Олег Валерійович, одне останнє коротке питання. Ви будете балотуватися на наступних президентських виборах? Безумовно. Більше того, я не тільки буду балотуватися, я переможу. А на місцевих? На місцевих, так, наша радикальна партія буде балотуватися. Чи йдемо я у місцеві депутати? Ну, хіба що в Хургуялівську сільську раду, якщо таку придумаю. Дивіться, я обов'язково йтиму на президентські вибори, і я абсолютно знаю, що... Яка вже буде ваша? Четвертий похід на президентські вибори? Третій. Бог любить троїцю. Питання не в тому, скільки разів. Трамп 7 разів ходив. Лінкольн великий американський президент теж багато разів ходив. Хто ставить перед собою мету, то її обов'язково доб'ється. Тому я переможу на президентських виборах, щоб відновити країну. Поживемо, побачимо. Дякуємо вам за відповіді. Дай Бог, щоб ви всі дожили. Всі доживуть. І ви так само. Спасибі, Олег Валерійович, за відповіді на наші запитання. Олег Валерійович Ляшко, лідер радикальної партії. Ну, ми рухаємося далі.